зачаровує, змушує дивуватись і переживати різні почуття. У нас в гостях Леся Задорожна, солістка опери Дніпропетровського академічного театру опери та балету і відеоблогерка. Тож, Лесю, раді вас бачити сьогодні. Голос – це все, мабуть, у вашому житті, так? Дякую, доброго дня, шановні телеглядачі. Голос не все, голос – це тільки одна складова моєї професії. Але голосом доводиться працювати, так? Так, так. Чи можна голосом передати різні-різні абсолютно почуття і так само в співі не просто, щоб він звучав, так? А щоб він звучав під музику, наприклад, чи щоб акапельно, але з різними почуттями? Ну, звичайно, опера написана композиторами, і саме голосом ми передаємо ті чи інші почуття, відчуття і те, що повинна зіграти актриса. Тому що міміки чи жестів на оперній сцені не видно, це дуже так мілко. Все передається голосом, силою звуку, тембром. Чутно, що голос поставлений, і навіть у звичайному спілкуванні можна почути його такі різновиди. Він так переливається, я не знаю. Який голос маєте, Лесі? В мене лірико-колоратурне сопрано. Це високий дуже? Це найвищий жіночий голос. І так можна поставити його, чи довелося працювати над тим? Насправді голос нам дається природою, Богом. Його вид... Тип голосу залежить від товщини і довжини голосових зв'язок, які знаходяться в нас в трахеї. Відразу лікар подивиться, він буде знати, якого типу в тебе голос. Ага, співати будете, так? Дивиться лікар і говорить, точно, співати можна. Голос дав, якби... Талант дався голосом, а міг не датися слухом, знаєте, не обов'язково. Ага, можна так, голос мати, але не вміти співати, це правда, нічого не чути, крім голосу. Справді, голос можна розвивати, і для того існує дуже багато вправ і різних таких манер, які допомагають солістові з голосом працювати. Чим ви користуєтесь, чи є якісь розспівання зранку, чи там ввечері, можливо, перед репетицією? Звичайно, коли в нас є вистави, ми розспівуємося, готуємось до вистави, а в вокалі, особливо в професійному, в оперному співі, це як і в спорті, ми як спортсмени, ми тренуємося, це наші розспівки щоденні, це нас уроки, репетиції, це тренаж. Вийти з форми, щоб вийти, достатньо два дні, щоб прийти в форму, треба місяць. Це просто жах. І на вихідних, і увесь час треба співати? Колись треба і відпочивати, але треба тримати голос у формі, в тонусі. Для цього існують спеціальні розпівки, для цього ми вчимося багато років, для того, щоб вийти на професійну оперну сцену. Бо співають всі. У мене батько каже, я теж співаю, коли вип'ю. А для чого вчитися? А вчимося ми для того, щоб була виносливість голосу, для того, щоб... Техніка була для того, щоб ми були, розширився діапазон. Ну і постановка голосу для того, щоб він був поставлений, оперний. Поставлений оперний голос взагалі дуже складно. І ті співаки, які виходять вже на таку сцену, вважаються досить професійними акторами і співаками, або вони працюють стало. Тобто немає такого, щоб можна було ось тут так зробити, там як тобі захочеться. Тобто є якісь норми і правила. Чи завжди ви погоджуєтесь з таким? Це таке велике запитання. Велике запитання? Ну, голос, будь ласка, і тренаж – це одне. Акторська гра – це зовсім інше. Звичайно, що ми навчаємось в консерваторії, нас навчають акторської гри, нас навчають постановки голосу, але коли ми приходимо на професійну сцену, це ж найвищий вид мистецтва – опера. Оперна солістка, співачка може заспівати, ну, я можу, я за всіх не ручаюся, і естраду, може заспівати і джаз, і народним голосом я можу співати. Тобто ти вже, якщо володієш технікою, це все різні види вокалу. Є камерний спів, є оперний спів, і різні манери виконання. Це все майстерність. І вона здобувається в процесі роботи. На сцені ми виносимо те, що нам поставив завдання, як є режисер. І треба тільки дотриматись його, так? А якщо там трошки щось додати, не знаю, свого артистизму більше, чи там, не знаю, діапазон розширити, то звичайно, що кожна роль, ми виходимо із своїх професійних можливостей, із свого, так сказати, амплуа.
ми вживаємося в ролі, я особисто вживаюся в ролі, якщо ти її розкриваєш відповідно до своїх даних, відповідно до свого бачення даного образу, а вже сама географія, сама вся постановка, вона повинна бути так, як поставив режисер, тому що від тебе залежать також партнери, які з тобою співпрацюють. Тут йому співати з тобою і пригортати до серця, як кажуть, а ти пішов в другу сторону, такого не може бути. Ну, звичайно, а якщо з партнером, але якщо вищий, наприклад, буде голос і він буде гучнішим, наприклад, ніж у партнера, це ж теж так не можна, треба якось в парі співпрацювати. Як правило, ви знаєте, солісти, вони ж солісти. Немає відчуття не такого, голосніше. Так, плеча, так, не те, що голосніше, є сила звуку, розрізняється, а є ще польотність голосу. Голос може бути дзвінкий, не такий наповнений. Є міцні сопрано, рахуються, драматичні сопрано. В них велика сила звуку. У мене найвищий голос, і він прорізає всі міцні голоси. Так оце, якщо заспівали би, так у нас би тут все, не знаю, там оці наші келихи розлетілися, так? Ну, насправді, слух людини, скільки там здатний витримувати. Високі голоси, вони ж довго ти їх слухати так не можеш, вони когось там напружують, комусь не подобається, подобаються більш приглушені, прикриті, вони легше сприймаються. Насправді солісти співають, от як вони можуть, своїм посилом, своєю технікою, всім. Як правило, солісти, ну, ансамблів не є так. В ансамблі ви тримаєтесь одинакової сили звуку, там же ж гармонія, ансамбль. А, ну, таких мало є місць. А в основному солісти співають же ж арії. Угу. То треба навпаки себе якось розкривати, так, і вирізнятися від інших, ну, бо це ж соліст. Попадати в ритм і в мелодію, і відповідно фермати, якщо є, то також витримувати, домовлятися з партнером, це дихати одночасно, це все. До речі, школа така, знаєте. Хотіла запитати з приводу дихання, як довго витримувати, чи треба себе вчити? Можливо, кажуть, от хто вміє там добре плавати чи там пірнути на глибину, то з голосом також проблем не буде, бо ось той діапазон повітря, який є у легенях, він довго буде триматися. Чи тут насправді є? Насправді я зовсім не плаваю і зовсім не пірнаю. Але є дихальні вправи, наприклад, там стрільникові, яким можна займатися і тренувати голову. Ну, це тренування, як спортсмена. Дихання повинно вистачати на фразу. Це як ти собі поділиш і як ти розподіляєш. Фрази ж є. Ми ж як розмовляємо. Носом взагалі, треба. Хто багато думає про дихання, як є таке поняття перебор. От ти думаєш, як я тут дихаю, вся ця школа, і воно все видно. Знаєте, якщо на сцені спорт, все має бути легко і, не знаю, як сказати, непринужденно. Ну, от як в хореографії, так? Так. З якої ноги пішов хореограф, та він не пам'ятає, він просто виконує так. Елементи. Спитай сороконіжку, як вона ходить, вона впаде, спіткнеться, впаде, правильно? Так. Це все напрацьоване. Звичайно, що спочатку ми думаємо, ми це все аналізуємо, весь такий, всі в роботі, а воно видно. Ви знаєте, котрий співак на сцені оперний, котрий він весь в вокалі, так як я тут ноту взяла, воно видно і воно, знаєте, як говорить глядач, не чіпляє. Так, а треба, немає щоб... енергії, немає легкості, немає тої вільності такої, а є школа і робота. Ну, це повинно залишатися за кадром. Навіть якщо тобі тут дуже важко, бо дихання втримати це не є легко. Прес. Легше, ви знаєте, хто має більші об'єми, відповідно, в них грудна клітка більша, в них там легені більші, в них дихання більше, їм легше. Так, я ж це так. І хотіла сказати, що оперні співачки, вони трошки ширші. От, Леся. Ти погоджуєшся, тому що я є лірико-колоратурне сопрано, і я повинна бути гарною, тендітною, стрункою. Ну, не можна вважати, що якщо люди об'ємні, то вони вже не гарні. Вони по-своєму є гарні, їм подобається. Тому що впевнений вокаліст – це завжди успішний вокаліст. Знаєте, впевненість дає значно більше, ніж твої професійні навики. Впевненість собі, отак, бачу цільно, бачу ніяких перепон, і насправді ті добиваються великого успіху. Хто впевнений в собі. Яйця треба пити сирі? Ну, то це я не люблю таке. А казали раніше, що це допомагає. Це Фрося Бурлакова, напевно, так, у фільмі. Ні, насправді, дивіться, не можна насправді вживати якісь там шампанські, газбульки, оці всі напитки, потім насіння соняшникове.
жареного такого не їсти, що би могло викликати подразнення, і щоб не першило в горлі. І все, або якісь там, ну що, я не знаю, попкорн, жирного такого. Це безпосередньо дієта перед твоїм перед заняттям чи перед виступом. Відвикаєш і це не їш, а особливих перепон, щоб яйця допомогли. Якщо тебе немає голосу, то випив яйця і заспівав, такого нема. Скільки б яєць не пити, так все одно нічого не дасть. А голос, він може з часом, з віком трошки бути таким рихлим. Так, це правда? Так, це залежить, ну, знаєте, як, вік нікого не шкодує. Говорять, час добрий лікар, але поганий косметолог, а також погано впливає. Є співаки, які, от у нас народний артист Стрібницький, народна артистка Валентина Коваленко, вони достатньо вже у віці, це в районі 80 років, і вони співають. Залежить від того, наскільки ти правильно співаєш. Якщо ти співаєш свої партії, своїм голосом, кажуть, співай своїм голосом. Тобто не бери той репертуар, який тобі не підходить по твоїй природі. От я лірико-колоратура, не треба співати низький репертуар. От. Мене така ж в театрі, мене люблять режисер за акторську гру, і мені чомусь так завжди щастить, що я граю всі мюзикли, всі казки, всі вистави, де треба танцювати, і відповідно, а вони не завжди підходять до мого голосу. Там, допустимо, назначено меццо, дівчина меццо, а вона, ну, не може, не хоче, не получиться, назначають мене. І мені приходиться співати в такому грудному регістрі, в малій октаві, що мені не підходить. Звичайно, воно дуже шкодить. І ніхто тобі за це дякую не скаже, і ніхто тобі тут не повісить ні лаври, ні звання, ні погони, а потім скаже, угу, чуть-чуть голос, що-то не те. Ага, тобто треба обирати, вже знати точно, що потрібно. Ну, звичайно, це в кожній роботі, мабуть, так, себе змушувати робити не те, що ти можеш, так? Ну, то з віком приходить, ви знаєте, це знання приходить з віком, ти починаєш себе любити і цінувати, і думаєш, так, стоп, зі мною так не можна. Треба все-таки дотримуватися тих рамок, ну, це залежить від керівництва театру, від диригентів, які назначають на ролі. І потрібно голос берегти і правильно займатися, співати свій репертуар, і, звичайно, це розпівки, це тренування, це як спорт. Спортсмен не займається, м'язи виходять з тонусу. У мене син спортсмен, можна сказати, тому що він займається професійно балетом. От коли канікули, виходить повністю з форми. Ну і чого, дуже швидко потім можна потім себе... дуже швидко, це місяці два. Два місяці. Так, нам потрібно приблизно місяць, так, щоб ти прийшов таку професійну високу форму. Лесь, а танцювати ж треба ще, так? В деяких партіях доводиться ще й хореографічні композиції вчити. А то як тоді і співати, і танцювати? І це ж складно? Знаєте, у мене такий типаж. Ось, я лірико-колоратурне собрано, і в мене ролі оперні не є героїчні, не є такі, де ти там, це не Аїда, це не Тоска, де ти стоїш як копаний, а вони вже передбачають гру і танець, тому що в основному ролі субреток, це веселі ролі, живі ролі. Ось це, наприклад, Сюзанна в «Весіллі Фігаро», це вона якби служанка графиня, звичайно, що вона бігає і вона головна героїня, звичайно, що вона це все повинна заповнювати своєю харизмою і всім. Потім Адель в «Летучій миші» – це також служанка. І вона весела повинна бути і рухлива. Це такий типаж у мене. І так приходиться, бачите. А мені легко. Не дають можливості відпочивати, стояти ось так. Треба рухатись. Мені легше співати в польоті, як я кажу, аніж стати на місці, як вкопаний. Тоді, здається, так весь... зажався, і я співаю, і спорт. От у нас приїжджала відома співачка, от вона бере ноти, вона що так руками махає, і так в руки вверх піднімає. Це спорт. Цього спорту не повинен ніхто бачити. Хай тут в себе всередині все зжимається, болить, і думаєш, зараз
як востаннє заспіваю і умру, але ти повинен це зробити з посмішкою на обличчі. Лесь, легкість. Мабуть, м'язи є, так? М'язи тут вже напрацьовані. Я не займаюся професійно спортом, але і, напевно, є. Все не треба, так? Тобто цього достатньо на сцені, щоб глядач відчув. Якщо глядачі вже віддають своє бачення, вони починають аплодувати, вони віддають свою енергетику, ось як тоді? Як сприймається це? Хочеться літати після того? Чи хочеться далі працювати? Чи як? Знаєте, я завжди, здається, що я віддаю енергетику і енергію. Після вистави, години дві, ти не заснеш. Після того, як ти вже прийшов додому і лягнув спати, не заснеш. Тому що накал іде в цих емоцій, енергії, ти себе так організовуєш. Звичайно, що віддача глядача має велике значення. І коли зал кричить «Браво!», і коли вони аплодують стоячи, і коли тобі виносять квіти і кажуть «Дякую!», це дуже для нас важливо. Це те, заради чого ми виходимо на цю сцену. Це, звичайно, нас дуже підтримує і тішить. Зараз шкода, що з карантинними умовами тільки 50% залу може бути заповнених, відповідно, глядачів менше. І менше оплесків, менше браво. Так? Знаєте, Олесь, може доведеться поїхати ще в гастролі? Як цього року? Чи плануються такі поїздки? Минулого року наш театр гастролював до Італії, до Голландії, до карантину. Мабуть, ще не минулого, а ще так, якби поза минулого зимою, так? Восени. Ось, а зараз, чекаємо, коли відкриються кордони. Хочеться вже поїхати, так, показати свою майстерність. Я в театрі працюю вже 14 років, театр ніколи за ці роки не їхав. Зараз зі зміною керівництва в нас новий директор Константин Михайлович Пінчук. І, звичайно, що він тільки прийшов на свою посаду, відразу почав театр возити на гастролі. Угу. Вам подобається? Ось, і балет наш подорожує, вони і в Штати запрошені, зараз, якщо я не помиляюся, в Австралію, по-моєму. Угу. Так, тільки все залежить від карантину, якщо його... Лесь, ну і наостанок, насправді голос – це дуже велике має значення, так? Хочеться подивитися на вистави, запросіть нас усіх знати, щоб знати, де ви будете грати, почути, послухати ваше неперевершене сопрано, так? Кінець уже в нас сезону, в червні, в кінці 30-го закривається «Ніч в опері». Я програми ще не бачила, але я знаю, що я там буду співати. Потім 16-го числа у нас вечір французької музики буде концерт. 6-го червня я співатиму в виставі «Містер Ікс», оперета «Містер Ікс». Я виконую роль Марі. Багато танцюю з партнером. Самвела Дам'ян у мене партнер, ось він грає Тоні, я Марі, у нас дуже багато танців. Вокал оцінити в цій опереті не вийде, тому що там середня тесатура. Найкращі вокальні якості але дуже, не побачить. Але дуже влучно, ось така класна постановка. Так. Я нещодавно ось була у нас весілля Фігаро, де я виконувала Сюзанну, це дуже велика роль, це 4 дії має опера Моцарта. Ось, шкода, ви мене пізно запросили на ефір. Я би запросила на весілля Фігаро. На весілля приходять з квітом і з подарунком. Звичайно, Леся, я думаю, що так і буде, бо глядач любить таких ось оперних співачок, які можуть донести не лише голосом, а ще й собою, своєю хореографією, своїм артистизмом ось ту роль, яка дається. Ну і, звичайно, хочеться, щоб і глядач відчував усе, так, щоб той зворотній зв'язок обов'язково був, як артиста, так і до глядача, і щоб це все змінювалося, так, і хочеться овацій, і найкращих емоцій. Тому бережіть себе, Лесю, бережіть свій голос. Хто без нас, звичайно, про нас, що як не ми самі. Будемо приходити дивитись на вас, ну і, звичайно, радіти вашим успіхом. А чекатимемо у нас, у нашій студії, звичайно. Дякую за запрошення. Так, запрошую до театру, приходьте до нас, ми раді завжди вас бачити, дорогі глядачі. Звичайно, так, Лесечко, запросили. Знаємо, що ви працюєте заради глядачів і заради того, щоб дарувати емоції, тому ось з вдячністю це все сприймаємо. Зустрінемось за декілька хвилин.